Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ДТБ у прямому ефірі програма «Тема дня». Сьогодні тернополяни разом із Святішим Філаретом і Президентом України молилися за об'єднання українського православ'я у церкві Воздвиження Чесного Христа. Зазначимо, що це перша поїздка патріарха Філарета після зібрання собору та проголошення нової православної церкви України. Давайте подивимося, як це було. Досягли утворення в Україні єдиної Української православної автокефальної церкви. Цей акт має епохальне значення, бо за всю історію тисячолітню ми ніколи не мали визнаної автокефальної Української церкви. Ми боролись, нас перемагали, ми досягали і нашу перемогу відкидали. А сьогодні ми маємо визнану українську автокефальну церкву. Для України має це неперевершене значення, тому що ми маємо державу, і цю державу вже ніякі сили ворожі не переможуть. Чому? А тому що є єдина сильна православна церква, яка разом з іншими церквами буде відстоювати інтереси свого народу. Не буде служити інтересам чужого народу, якого ми поважаємо, але він для нас чужий. Особливо тепер, коли вони, називаючи себе братами, забрали від нас Крим тимчасово, воюють на Донбасі, убивають братів своїх. Але завдяки створенню української єдиної Української православної церкви ми заклали міцну основу для нашої української держави. І це означає, що українська держава є і буде. Бо ми, як співаємо в гімні, душу і тіло положимо за нашу свободу. Наша мета – це єдність і об'єднання. І ми не маємо жодного сумніву, що кожен українець прийде, бо це дуже простий вибір. Це не вибір між патріархатами, це вибір між Україною і Росією. Ніхто нікуди, ні на кого не буде тиснутися, якщо хтось хоче залишатися в церкві, яка зберігає єдність з Російською православною церквою, це їх вибір, але і вибір має бути свідомий. Впевнений в тому, що нам не треба поспішати, що нам треба йти з любов'ю. Але Господь нас таке, Він нам допомагав раніше, Він зробить це і зараз. Я всіх вітаю з цією величезною подією. Завтра у нас Миколая. Мені здається, що цього року Миколай приніс подарунки не лише дітям, а Миколай приніс подарунки всім українцям. Я дуже тішуся, що треба молитися. Треба боротися. Але на наш свят вечір, 6 січня, Господь подарує нам Томос про автокефалію. Це теж буде дуже символом, що у нас на найбільш чисті і світлі дні в році, на Різдво, Господь з нами, українцями. І я ще раз хочу від щирого серця подякувати Його святості, твердо наголосити, щоб без його жертовності, без його зусиль, без його молитв цього б не могло статися. Це відбувалося на моїх очах, і я можу лише склонити голову і подякувати його святість за мужність, за рішучість, за довгі роки життя, які, і служби Божої, які він молився про створення цієї церкви. І подякувати, що це відбулося. Ваша святість. Велике дякую вам.
І слава Богу, і слава Україні! Тож повертаємося до нашої студії. Поруч зі мною Алла Бистрицька, доктор історичних наук, професор релігієзнавець. Кажемо доброго вечора. Доброго вечора. Ось такі події сьогодні відбувалися у Тернополі, і зараз президент України ще перебуває також у Тернополі. Чому, на вашу думку, саме Тернопільщину і Філарет, і президент обрали першою областю, першим містом Тернопіль, щоб приїхати після Об'єднавчого собору і говорити про такі важливі речі саме на Тернопільщині? Ну, я думаю, тут є декілька причин. Ну, по-перше, у нас працює дуже плідно обласна рада церков і релігійних організацій. Є така унікальна площадка, яка виникла на початку 90-х в умовах поліконфесійності України. І це почалося з Києва, коли була створена Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій. І там мали можливість представителі або їх делегати обговорювати найбільш важливі для них питання. Ну, в першу чергу, це проблеми міжконфесійного діалогу. І така ж площадка була створена у нас тут, на Тернопільщині, і, як показала практика, вона досить успішно працює, і мають можливість наші очільники єпархій зустрічатися і вирішувати нагальні потреби. Ще одною причиною, на мій погляд, це присутність на території нашої області Почаївської лаври. Почаївська лавра є другою за значимостю святиною. Це друга лавра – Києво-Печерська, Почаївська лавра і Святогірська лавра. Вона має давню історію, і я думаю, що з виникненням уже об'єднаної православної церкви в Україні постане питання, ну, можливо, почергового богослужіння. Тому що те, що відбувається сьогодні в Почаївській лаврі, це є анахронізмом. Мільйони віруючими виявляються тим неплідним деревом, яке там зображено, і ніхто, окрім представників Московського патріархату, Української православної церкви у підпорядкуванні Московського патріархату, не має права там ні сповідатися, ні жертвувати чи на поминання своїх родичів і так далі. Тобто в умовах толерантності такої причину. Так. Чому таке, власне, і постало моє запитання, тому що також більшість парафіян на Тернопільщині Української греко-католицької церкви. І я хочу, щоб ми подивилися інфографіку, ми підготували, що на Тернопільщині є 1833 релігійні організації, з них 1756 релігійних громад і ще 25 різних конфесійних напрямів. Більшість складають громади Української греко-католицької церкви, їх є 837, 417 громад Української православної церкви Київського патріархату, 167 Української автокефалії православної церкви і 122 громади Української православної церкви, що підпорядковуються Московському патріархату. До 2014 року до Української церкви, що підпорядковується Московському патріархату, належало 152 громади. На сьогодні їх кількість зменшилась до 122. Про це нам повідомив начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей Тернопільської обласної державної адміністрації Ігор Кульчицький. Ну, власне, наскільки ми розуміємо, отримання Томосу – це багатокроковий процес. Зараз на якому етапі ми перебуваємо? Тому що ми вже чули про дату 6 січня, так як вже офіційне отримання цього документа. Чи завершальний етап на сьогодні відбувається? Думаю, що це не завершальний, а загалом з якої точки зору дивитися. Якщо говорити про час хрещення Русі, то це більш ніж тисячолітня історія, і тисячолітня історія змагань за Українську автокефальну православну церкву. Тобто, яка б не залежала ні від Константинопільського патріархату, ні від Московського патріархату. Все, що змогли зробити князі Київської Русі, це
висвячувати єпископів русичів, але їм так і не вдалося вийти з підпорядкування Константинопольського патріархату, тому що митрополитів київських завжди висвячували патріархи Константинопольські. Ну а далі московська історія, і тут іще процеси русифікації, тобто абсолютного підпорядкування і керованості Київської митрополії з боку Російської православної церкви, а потім і патріарха не стало в Російській православній церкві, тому митрополія наша стала єпархією, київською єпархією, тобто її статус понизився, і вона виконувала замовлення влади. Тому сьогодні ми отримали унікальну можливість. Сьогодні ми дійсно є свідками епохальної історичної події, яка повертає русло історії і визначає його, і має наслідки надзвичайно важливі, про які вже будуть говорити наші потомки через 100-200 років. Але це означає, що Українська Православна Церква тепер є самостійною. Вона нікому не підпорядковується, вона вибирає свого предстоятеля самостійно із претендентів українського єпископату. Вона має право вирішувати усі кадрові питання, вона має право відкривати, закривати єпархії, тобто вона є самоуправною. І це є надзвичайно важливим. І ще один надзвичайно важливий момент. Тепер ця церква є суб'єктом і, так би мовити, суб'єктом у християнському світі. Православна церква в Україні тепер є 15-ю в диптиху православних церков, а їх є всього тепер 15 автокефальних православних церков, і вона має право участі у всіх комісіях, у всіх соборах, які будуть відбуватися. Власне, отримання Томосу, цього документа, це початок створення церкви чи завершальний етап? Тому що нам, парафіянам, здається, що це вже от-от ми отримали документ, і це завершився процес. Чи це лише починається великий процес? Отримання Томосу – це якби кінцева точка в тому, що церква є автокефальною, незалежною, що вона займе оцей 15-те місце в переліку світових автокефальних православних церков. Але тут починається вже домашня робота, тобто починається розбудова самої церкви, тому що собор, який відбувся 15 грудня, він є об'єднавчим. Таким чином, немає вже Української православної церкви Київського патріархату, немає Української автокефальної православної церкви, немає Української православної церкви, є православна церква в Україні. Але залишилися парафії, які належали до тієї чи іншої конфесії, і тепер треба провести, очевидно, необхідні процедури для того, щоб ці громади стали громадами саме цієї нової об'єднаної церкви. Ми ще поговоримо про їхній юридичний статус, але в коментарі президента ми почули, що кожен може приєднатися до цієї об'єднаної церкви. Я пропоную подивитися нам відеоматеріал, як би мав відбуватися процес приєднання до Української православної церкви. Зараз в Україні три православні церкви – Київського патріархату, Московського і Автокефальна. Для створення єдиної православної церкви священнослужителі мали скликати Всеукраїнський православний собор церков. До складу помісної церкви тоді виявили бажання увійти єпархії Автокефальної церкви і Київського патріархату. Парафіяни кожного приходу ж Московського патріархату будуть голосувати, чи приєднуватися до нової помісної церкви. Томос від Вселенського патріархату про самостійність має отримати предстоятель нової єдиної Української православної церкви. Значна частина православних залишаться в Російській православній церкві. Але вони будуть мати право приєднуватися до Української православної церкви. Тобто вони будуть мати свобідний вибір. Або обирайте Українську церкву, або обирайте Російську церкву в Україні. Ніякого насилля
не буде. За входження до нової єдиної української православної церкви парафіяни кожного храму Московського патріархату будуть голосувати окремо. Для приєднання необхідно буде 2/3 голосів «за». Чи є учасники голосування членами церковної громади, перевірятимуть. Для цього є два механізми, розповів новинам на першому речник Української православної церкви Київського патріархату Євстратій Зоря. Повинні ставити підписи під рішенням, вказувати паспортні дані. Тобто це все можна перевірити, чи це дійсно люди, які живуть в даному населеному пункті, і що це живі люди. І друге, це те, що статутний орган самої релігійної громади перевіряє повноваження учасників на відповідність статуту. Тобто, якщо в статуті прописано, хто може бути учасниками релігійної громади, відповідно перевіряє. І таким чином є два запобіжних механізми від того, щоб якісь сторонні люди могли впливати на процес прийняття громадою рішення. 13 листопада Українська православна церква Московського патріархату на своєму соборі ухвалила не брати участі у створенні єдиної української помісної церкви. Єпископи вирішили розірвати зв'язки з Вселенським патріархатом. Багато було спроб і в АПЦ, з УПЦКП об'єднатися, і ці спроби не увінчалися успіхом. Ми не підтримуємо всі ці процеси, які зараз відбуваються, тому що ми не хочемо, бо ми могли б там за Москву чи проти Москви, тому що це суперечить церковним правилам. Я думаю, це дуже небезпечно для держави йти на поводу в ідеології так званого Київського патріархату і робити чужими мільйони віруючих, які належать до нашої церкви. Ну ось ми почули, що має бути голосування. Це значить, воно ще попереду, це довгий процес. Хто має контролювати? Насправді, як, можливо, є досвід зарубіжних країн, коли в них також встановлювалася єдина православна церква. Взагалі, хто має контролювати, на ваш погляд? Чи тут є роль обласної адміністрації в кожній області, держави в цьому контролі? От як, на ваш погляд, це би мало відбуватися? І коли, так? Ну, оскільки постає нова структура, так? А у нас громади є юридичними особами, не загалом церква, а громади. Тому приєднуються членами цієї церкви є громади. То не настоятель вирішує, а громада? Ні, вирішує тільки громада. І от речник Київського, речник Євстратії Зоря підкреслив це, що необхідно буде провести збори парафіян і 2/3 голосів. Вони будуть визначати, чи приєднуватися, чи стати членами православної церкви в Україні, чи створити свою якусь церкву таким чином, тому що Української православної церкви Київського патріархату чи автокефальної, я повторюся, інших уже немає. Таким чином, для того, щоб не було якихось маніпуляцій, так само є певні процедурні питання. Тобто голосування має бути задекларовано письмово і поставити кожен, хто голосував, поставити підпис, подати свої паспортні дані. Потім ці документи йдуть в реєстраційні органи, оновлюється статут, тобто це статут громади, наприклад, не Української православної церкви Київського патріархату, а це буде уже статут громади православної церкви в Україні. Тому оновлення документів перереєстрація статутів – це обов'язковий момент. Це обов'язковість для всіх? Чи, скажімо, так, якщо ми говоримо про колишні єпархії автокефальної чи Київського патріархату, то це, в принципі, по замовчуванні, так, без голосування. Якщо ми говоримо про Московський патріархат, то це про те, щоб хтось ініціював таке голосування, чи це обов'язковість голосування на всіх, у всіх єпархіях, у всіх церквах? Ну, закон для всіх один. Тому голосування буде проводитися і в громадах Київського патріархату, і в громадах автокефальної, колишньої автокефальної церкви. Але тут зрозуміло, оскільки предстоятелі, очільники цих церков стали членами об'єднавчого собору, і вони голосували за створення цієї нової структури – Православної церкви в Україні.
Інше питання із громадами Української православної церкви, яка в підпорядкуванні Московського патріархату. Яких на Тернопільщині є 120 Так, є. І тому ці громади будуть вирішувати, чи їм поминати патріарха Кирила, чи, очевидно, їм починати споминання патріарха Варфоломея, патріарха митрополита, вибачте, Єпифанія і своїх ієрархів. Мені підказують, що у нас є телефонний дзвінок. Якщо ви ще на лінії, доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Епіфаній він добре дещо. Епіфаній буде, він буде як? Він буде митрополитом, так як лишалося, чи він буде патріархом на Україні? Зрозуміло. Дякую, питання. Дякую так. За запитання. Ну, тобто, власне, патріарх у нас Філарет, як, в принципі, буде зараз відбуватися, тобто заміна статусу, і навіть мене далі цікавить щодо кожної області, так, чи буде, як, скажімо так, настоятель, відповідальний, найважливіша посада в області, так, як раніше ж у нас вже тепер ми, так, і єпископів величали за приналежністю до автокефальної церкви чи Київського матріархату, патріархату, і зараз яка ситуація буде, на ваш погляд? Єпифан, новообраний предстоятель православної церкви в Україні, буде носити титул митрополит київський і всія України. Тобто Українська автокефальна церква входить в статусі митрополії, не патріархату. Знову ж таки, тут певні канонічні питання такого і процесуального значення. В чому річ? Від хрещення Русі була Київська митрополія заснована. Вона була узурпована московським патріархатом, скажімо так, так само в якості Київської митрополії. Канонічно чи офіційно вона ніколи не мала статусу патріархату. Тому сьогодні оці процедурні питання, які відбуваються, тобто ті документи, які приймаються Константинопільським патріархатом, вони і надають Київській митрополії, православній церкві в Україні статус митрополії і очолює її митрополит. Але це не означає, що українська церква не може стати патріархатом. Тобто це вже справа самої церкви. Кількість віруючих в Україні дозволяє церкві стати патріархатом. Але нам необхідно наповнити церкву якісним життям. Тобто це повинна бути оновлена церква. І тоді це право вирішується. Ми говорили про голосування, яке має відбуватися. Власне, наші колеги побували у селі Кутюжини з Баразького району, де є дві релігійні громади. Одні підпорядковуються Московському, інші Київському патріархату Української православної церкви. Як вони ставляться до Об'єднавчого собору та Єдиної православної церкви? Давайте подивимося у сюжеті Тараса Бурака. Прихожани храму святого великомученика Стефанія Київського патріархату і села Кутюжин з Баразького району зараз готуються до різдвяно-новорічних свят. Прихожанка храму Олена Чубик – одна з ініціаторів переходу церкви із підпорядкування Московського патріархату до Київського. Ми так вирішили, що буде правильніше, якщо кожна людина таємним голосуванням вирішить свою долю, своє бачення. Тому так ми от вирішили піти по селі Зурної. Це було саме справедливіше і саме правильніше. І тоді пройшли ми за один день, село наше невеличке, вечір в сільському клубі відкрили урни, порахували голоса і написали протокол. Я думаю, що це одне єдине правильне рішення. Нам то дуже приємно, що ми на кінці можемо почути слово Боже на українській мові. Настоятель храму святого великомученика Стефанія, отець Роман Мороз, розповідає, після переходу до Київського патріархату богослужіння почали відвідувати більше молодих людей. Каже, очікують рішення церковного собору, що зараз відбувається у Києві. Ставлення до Томосу позитивне, так як у всіх священників Київського патріархату ми з нетерпінням цього чекаємо, бо в дійсності це визначний день буде, якщо вони його нам дадуть для всієї України, для всієї церкви Київського патріархату. Бо Україна вже дуже багато років страждала і вона цього всього вже давно заслужила. Це
Це домовий храм Різдва Пресвятої Богородиці, який відвідують прихожани Української православної церкви, яка підпорядковується Московському патріархату. Його звели у серпні минулого року. Каже прихожанка цього храму Марія Томяк. Вона об'єднавчого собору не визнає. На першому місці має бути єдність церковна. Якщо б якби була єдність в церкві, то наша церква не проти автокефалії. Той собор, по-перше, він нелегітимний, тому що якщо в нас є 90 архієреїв, за останніми даними, то нас є вже 97, так як я вже прочитала. А в Київському патріархаті 40, і там 12 чи скільки, там я вже забула, в автокефальній церкві. Якщо б той собор називається справді об'єднавчий, то мали би бути представники всіх конфесій. Він відбувається на канонічній території Української православної церкви. І якщо сюди вторгся Константинопольський патріарх, Стамбульський патріарх, то мені здається, що то неправильно, що він вторгся на чужу територію. Щоб вони були якісь робили переговори, щоб був якийсь мирний схід, щоб залучити були, договоритися так, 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 а то так ось приїхали, якісь ієрархію прислали за границю туди-сюди, нікого ніхто не питав, самі рішили, тим більше президент так само то все підтримує. От. З нашою церквою ніхто не договарився, рішили самі собі зробити церкву таку. Архієпископ вона в розколі, і той розкол просто, щоб закінчити розкол, то треба було, щоб то рішили всі церкви, щоб був якийсь собор всіх церкв, щоб вони визнали ту церкву, то можна було б сказати, щоб і ми були приєдналися туди, а так. Я нагадую, що ми дивилися сюжет із села Кутюжини з Бразького району, де є дві релігійні громади, є такі погляди та інші на процеси, які відбуваються релігійні в Україні. Власне, ми говорили про те, що Київського патріархату немає вже, так, але є Московський, залишився. В якому статусі тоді Українська православна церква Московського патріархату зараз на території України, на території нашої області, зокрема? У жовтні на синоді Константинопольського патріархату було прийнято рішення про уневажнення грамоти 1686 року, яка тимчасово передавала управління, а швидше висвячення київських митрополитів Московському патріархату. Все. Припинила дію цю грамоту. Таким чином, із жовтня по 15 грудня Україна, Київська митрополія знаходилася в підпорядкуванні Константинопольського патріархату. Після проведення об'єднавчого собору і виборів предстоятеля, тепер це канонічна територія Православної церкви України. Ніякі інші патріархати, ні Константинопольський, ні Московський, ні будь-який інший, не має ніякої канонічної території в Україні. І це треба розуміти. Ну, справді, коли митрополит Бориспільський та Броварський з Антонії Української православної церкви Московського патріархату, вони зазначили, що на цьому соборі були об'єднані дві неканонічні церкви. І тут, в принципі, канонічні, неканонічні. Чи можемо ми взагалі звертати увагу на таке твердження? Що кажуть, що вона знову ж таки в цьому документі в жовтні місяці було знято анафему із патріарха Філарета і так само визнано патріарха митрополита Макарія як канонічного ієрарха. І таким чином визнано висвяту всіх єпископів, які вони провели, і священники. Тому все це легітимно. Вони визнаються. Московський патріархат на сьогоднішній день перервав молитовне спілкування чи євхаристійне спілкування із Константинопольським патріархатом. Вони говорять про неканонічність. Зверніть увагу на аргументи вірян, які ходять в Українську православну церкву, підпорядковану Московському патріархату. Це ті ж самі аргументи, які наводять речники Української православної церкви, які не мають підґрунтя і які маніпулюють свідомістю людей.
Ну, я вам дякую, що були сьогодні гостею нашої студії, роз'яснили релігійні зміни, які відбуваються сьогодні на території України та нашої області. Зокрема, нагадую, що сьогодні у Тернополі Святіший Філарет і президент України молилися разом з тернополянами за об'єднання українського православ'я. І, власне, це була перша поїздка Філарета після зібрання собору та проголошення нової православної церкви України. Це була тема дня. Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам все добре і до побачення.